У нашому місті стартували командно-штабні навчання із територіальної оборони, які на виконання рішення президента України відбуваються в усіх регіонах держави. У Миколаївській області було сформовано 11-й стрілецький батальйон, який з 8 до 12 червня проходитиме бойове злагодження з виконанням поставлених завдань. Його у разі необхідності буде задіяно для оборони території. Мобілізованих, які вишукувались на майданчику, зі словами вдячності за їхню патріотичну позицію, вітали представники обласної і міської влади. Воїни, привітаю вас! Вот такие учения, они очень важны для территориальной обороны и для того, чтобы население понимало и знало, что они сегодня находятся в безопасности и защищены в плане обороны нашей области. За кілька днів до лав 11-го стрілецького батальйону вступили 500 жителів Миколаївської області, 90% з них – добровольці. На час навчань організовано наметове містечко і надано усе необхідне. Перший раз за всю незалежність України проводяться практичні навчання з територіальної оборони. В нашу область випала велика відповідальність сформувати 11-й стрілковий батальйон. Я впевнений, що ми дане навчання проведемо якісно, вчасно. Бійців благословив голова військового відділу Миколаївської єпархії по взаємодії зі Збройними силами України та іншими військовими формуваннями протоїрей Валерій. Під час командно-штабних навчань військові отримують навички з вогневої, тактичної, медичної і спеціальної підготовки. У батальйоні 70% військовослужбовців – молоді патріоти від 20 років. Деякі з них пройшли бойові дії в АТО. 30% – люди середнього віку. З нас працюють бойові інструктори, які перейшли АТО. Це наші українські інструктори, які побували там і зараз їх по ротації повернулися в свої військові частини, зараз їх залучили, щоб вони проводили інструктаж. Проходимо навики тактичні ведення бою на іншій території, в місті, в лісу, на місцевості степної. Також буде відпрацьована взаємодія з представниками правоохоронних органів, військові будуть задіяні в охороні правопорядку на блокпостах. Это сборы резервов, соответственно, мы пока обучаемся, в зону АТО нас не направляют, это просто сборы, переподготовка. 200 військових вже сьогодні проходять бойове злагодження на полігоні «Широкий лан». По всій області формується бойовий резерв військовослужбовців, а це майже 20 тисяч осіб. В обласному комісаріаті зазначають, що забезпечення і боєприпаси для цих військовослужбовців уже надійшли. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ.